Сьогодні Сергій і Діана Вищини, капітани поліції і слідчі головного управління, йдуть на роботу шестирічною донькою Віолетою. Діана каже, дівчинці подобається приходити на роботу до своїх батьків. Та додає, вони з чоловіком часто працюють і вечорами, і вихідними, і при цьому, говорить Сергій, мають міцну родину, збудовану на взаємному коханні. Історія їхнього кохання розпочалася в Академії внутрішніх справ, де обоє навчалися і де Діана, каже, мріяла вчитися. Часто мене запитують, ну чому ж ти туди пішла, чому ж ти вирішила, обрала такий шлях. Цей шлях, ця професія була вибором свідомим для мене, така я борець за справедливість по життю ще з дитинства. В Академії внутрішніх справ, розповідає Діана, дівчат було у четверо менше, ніж хлопців, тож залицяльників, каже, вистачало. Так, дійсно, шанувальників було багато. Сергій не приховує, вродливу дівчину помітив одразу. Помітив ще на першому курсі квіти, якісь там цукерки. Було багато шанувальників, але обрала саме мене. Освідчитися, каже, вирішив після року побачень. Зрозумівши, що це моя людина, яку я кохаю, хочу прожити з нею життя, освічився їй, замовшує ресторан, квіти, 101 троянда. Діана, яка навчалася на другому курсі, говорить, пам'ятає до дрібниць те романтичне побачення, бо пропозиція руки і серця була неочікуваною. Було неочікувано на другому курсі, це для мене було почути, я не планувала так рано виходити заміж, але сказала йому так, оскільки його кохала. Відтоді подружжя нерозлучне в буквальному сенсі. Зараз вони працюють слідчими в одному управлінні і весь час разом на роботі і вдома. Не набридає, тому що для кожних стосунках, мені здається, основним є повага, підтримка та розуміння. Нам в цьому плані досить простіше, ніж сім'ям, яких один з подружжя працює в поліції, оскільки нам не доводиться пояснювати, чому ми затримались на роботі, чому нам доводиться раніше на роботу прийти. І вже з таких причин у нас якихось там конфліктних ситуацій чи непорозумінь не виникає. Помагаємо один одному, таких як обов'язків, розподілу обов'язків в нас немає. Робота слідчих, говорять обоє, непроста, але приносить задоволення. Приїжджаєш на вбивство. В людей горе, але ти переборюєшся все, робиш свою роботу, по тих крупинках збираєш і знаходиш того правопорушника, оголошуєш підозру. У подружжя є шестирічна донька Віолета, якій батьки, кажуть, намагаються приділяти увагу, як тільки випадає вільна година. Тато Сергій говорить, дитина – його головний антистрес. Тільки переступає поріг, воно то все забувається, бо бачу ці радісні очі і все. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.